Так? Добрий день. Ми знаходимося в Харкові біля самого крутого отелю. Ждемо, коли вийдуть футболісти. Керівник отелю Ігор Турченко. Що ти мениш? Молодий чоловік, заваліть, пожалуйста, на інтерв'ю. Девушка, що привет. Привет. Ты да? Для отеля Шахтер Плаза. Жду Марлоса и Фреда, чтобы сфоткаться с ними, а потом иди на футбольный матч Шахтер Динамо. Сегодня крутой день. Да, сегодня крутой день. Я дуже хочу їсти. Игорек, привет. Привет. Ты счастлив? Конечно. Чё? Да просто я бачу всіх футболістів, яких я хотів. Ну, кроме Месі Роналду. І кому ти руку пожав? Степаненку. І що тепер? На всю неділю її мить не будеш. Ти, ну ти довольний, да? Та дуже довольний. Каріна, а ти? Я безумно щаслива! Самый ярый болельщик Шахтера. Ну не хватает. Вау! Спал, блядь. Не потеряй его и не сломай!